У Держархіві до 75-річчя архівіста Богдана Хабарівського відкрили виставку «Усі ми будемо в архіві». Він був директором цієї установи 18 років. Тут зібрались його колеги – дружина Майя та син Устим. На виставці експонують фото та праці чоловіка. Готуючись до неї, архівістка Марія Дацьків віднайшла метричну книгу села Гумниська, де народився архівіст. Зокрема, цікавим є метричні записи про народження його батька, матері, а також про шлюб їхній. Цікавим є, що під час народження батька вказано прізвище Василь Хаврів, а потім вже одруження батька, то вже написано Богдан Василь Хаврів або Хаварівський. І так цікаво, що прізвище так відозмінилося. Також під час заходу погасили марку з портретом архівіста. Ескіз до марки намалював тернопільський художник Богдан Ткачик. Конверт видали з ініціативи Товариства Асоціації філателістів України, каже син Богдана Хаварівського Устим. Ми частину передали в особовий фонд, частину подаруємо ще друзям, хто знав, родині Хаврівського. Частина буде десь серед філателістів розповсюджена, тих, хто цінує, що таке маркований конверт, що таке спецпогашення. По завершенню виставки дружина Богдана Хаварівського зачитала його вірші. Як страшно тебе не уздріти, загубити в гуртовищі справ. Це як смерть. Так, поети мов діти, я ж казав. Богдан Хаварівський був архівістом, педагогом, літератором, членом Національної спілки краєзнавців України. Помер у 2016 році.